влаштували дрифт. Ввечері 24 листопада невідомі водії пошкодили покриття та лаву для тренерів на стадіоні у Яремче. Внаслідок дрифту об'єкт став непридатним для проведення спортивних заходів. 24 листопада ввечері на лінію 102 надійшло повідомлення від директора Яремченського ліцею номер 1 про те, що невідомі водії заїхали на територію стадіону «Карпати» та умисно пошкодили покриття та лавку для тренерів. Співробітники Яремченського відділення поліції оперативно відреагували на звернення. На місце події одразу ж було скеровано слідчу оперативну групу. Поліцейські оглянули місце події, вилучили речові докази та відео з камер спостереження. За лічені години поліцейські встановили транспортні засоби та осіб, які ними керували. Йдеться про 4 місцевих мешканців. Один із них вже потрапляв у поле зору поліціянтів за вчинення кримінального правопорушення. Усіх фігурантів виявили за місцями їх проживання. Молодиків доставили до відділення поліції, свою вину вони визнали. Поліцейські призначили експертизу для встановлення суми збитків. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності. За скоєне молодики вибачились та пообіцяли відшкодувати збитки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».